Перманент як спосіб підкреслити свої достоїнства або ж приховати недоліки. Більше про цю процедуру сьогодні ми дізнаємося від Анара Гайла. Доброго вам доброго ранку. Доброго ранку. Напевно, найперше і найбільш традиційне запитання, з чого у вас це все розпочиналося, де ви навчалися, і, можливо, ви пам'ятаєте свій перший досвід, роботу свою із клієнтом. Так, звичайно. Починалося все з того, що я вирішив навчатися на майстра татуювання і вибрав найкращу школу для цього. Поїхав в Київ, навчався там, працював, практикувався. Я хотів одразу навчитися на майстра перманента і тату, але обрав один напрям для того, щоб розвиватися в ньому досконало. З часом я дійшов вже до того, що відчув відповідальністю і вирішив займатися перманентом. Давайте ще для наших... було тату, так? Я так, так. Але давайте для наших глядачів ще пояснимо взагалі. Я думаю, впевнена, що не всі чули, але принаймні не зовсім розуміють, що це означає. Термін сам перманентний татуаж, перманентний макіяж, перманент – це одне й те саме, тільки по-різному називається. Внесення пігменту в верхній шар шкіри, тим самим ми змінюємо естетичний вигляд тої зони, з якою ми працюємо. У нас є фото ваших робіт, я думаю, буде доречно, якщо ми відразу будемо їх переглядати і намагатися коментувати, що там і як було змінено. Це варіант татуажу, я так розумію, для того, аби приховати шрами. Так. Тут у нас татуаж перманент брів. Так. Трішки опишіть нам, що є. Це техніка реальні брові, волоскова. Реконструюємо брови, в людини їх немає, ми реконструюємо повністю форму і зовнішній вигляд. Наскільки довго тривала ця процедура і чи за один раз, про цю теж поговоримо детальніше, так, у нас з'являться брови? Після однієї процедури. Так, звичайно. Після однієї процедури в нас з'являться справжні брови. І реабілітація. Ви їх намалюєте. Так. Бо можете зрозуміти, що вони раптово виростуть. Ні, це просто ні, техніка малювання. Скільки часу триватиме це задоволення? Як тату? Приблизно 2-3 роки можна забутися про те, що треба. Але ми знаємо, що якщо ми наносимо тату на своє тіло, то з часом воно втрачає колір, деформується дещо. Яка ситуація із перманентом? З перманентом інша ситуація, тому що там інша техніка внесення пігменту. Воно дуже поверхневе, максимально до поверхні шкіри. І воно не деформується, просто може з часом зникнути. І його треба поновлювати. Взагалі зникнути? Ні, просто втратить яскравість і треба його з часом поновити. Так, з бровами трішки ситуація легша, але, можливо, нам знову повернуть картинку, фото, де зроблена процедура відповідна на голові. Наскільки я розумію, волосся так не вистачає, або ріст поганий, або воно з віком генетично випадає. Що це за процедура? І теж ми можемо собі так довготривало намалювати, зробити волосся? Звичайно. Ця процедура називається трихопігментація, відновлення естетичне, перманент, відновлення волосяного покриву. Угу. Тобто багато людей комплексує і шукають рішення, купують дорогі шампуні чудодійні, які насправді не допомагають, тому що якимось дивом фолікул, волосяна цибулина не з'явиться від шампуня в голові. Тобто витрачають на це кошти, але можна пройти простішим шляхом і зробити таку естетичну процедуру. Вона безболісна і міняє зовнішній вигляд. От ви зараз просто однією процедурою взяли і розвіяли міф, що перманент – це винятково така жіноча фішка. Ні. Але чоловіки також, так, я так розумію, звертаються. І це не єдиний варіант, коли до вас зверталися чоловіки щось там собі підправити, приховати. Звичайно. Зазвичай, які найбільш популярні процедури? За чим до вас звертаються? Чоловіки приходять замаскувати якісь певні шрами на обличчі.
чоловіків також алопеція не тільки на голові, волосся може зникати і на бровах. Теж людина без брів, вона виглядає зовсім по-іншому. Ну, зрозуміло. Так, і ми відновлюємо те, що не дістає. Кому не можна робити відповідних процедур? Адже ми розуміємо, що це ми працюємо з шкірою, вводимо під шкіру. Так. Серйозно дуже. Кому точно робити не можна? І як зрозуміти, що я банально перманент брів не можу собі дозволити? Є певні протипокази, сильні алергічні реакції на пігменти. Ми робимо проби. Якщо людина має якісь реакції, ми перевіряємо пігменти на цю реакцію. Якщо... Але, напевно, ідеально було б здати аналізи і зрозуміти, так, чи у вас все гаразд, чи можна робити ту чи іншу процедуру. Певні протипокази, вони не потребують аналізів. Якщо в людини якісь захворювання, наприклад, цукровий діабет або щось типу того, то людина знає це і якби ознайомлена. Ви говорили за чоловіків, так. За шрами, що найчастіше всіх турбує. Шрами бувають різні, так, різний спосіб загоєння, різне лікування. Так ось, які конкретно шрами можна цим замаскувати? Можна замаскувати, в принципі, будь-які рубці, опікові шрами. Головне – вміти з ними працювати і знати, з яким шрамом ти працюєш. Тобто бути спеціалістом в цьому і мати певну кваліфікацію. І тоді можна, не боючись, приховати будь-який шрам. Якщо ми говоримо чи то про перманент, чи то про татуаж, то відразу виникає запитання, як зрозуміти, що людина, яка перед вами, яка буде робити вам цю процедуру, професіонал. І чи можна взагалі зрозуміти, що матеріали, які використовуються, абсолютно безпечні? Так, розумію вас. Всі матеріали, які ми використовуємо, і пігменти, в тому числі, вони сертифіковані, виготовляються. Тобто клієнт може прийти до вас і попросити сертифікацію? Звичайно. Зазвичай майстер зобов'язаний це надати. Так, є сертифікати відповідні, вони сертифіковані, мають відповідний сертифікат якості, і людина може ознайомитися і робити спокійно, не перевернути. Окей, а як розібратися із майстром? Ну, очевидно, що якщо у нього трусяться руки, то швидше за все вже до нього потрібно не йти, коли він хвилюється. Який є ще спосіб зрозуміти, що перед вами професіонал, експерт? І що вам нічого не загрожує? Зазвичай приходять люди, які дізнаються від інших рекомендацій, тому що так, я розумію всіх, це обличчя і дуже відповідально. По відгуках. Так. Все ж ця сфера розвивається. Сьогодні банально в Інстаграмі можна побачити, почитати, запити є, пишуть, пропонують стати моделлю значно за меншу ціну або ж безкоштовно. Чи доводилося вам працювати, переробляти якісь нехороші, невдалі роботи? Адже буває всяке. Дуже часто приходять люди з таким невдалим перманентом, і це жахливо виглядає, тому що вони хотіли зекономити, піти в ролі моделі, і потім наслідки жахливі, їх можливо, майже неможливо виправити. Тому я давайте людям... конкретніше, щоб вже знати, що може чекати. Ну, що завгодно. Тобто, як мінімум, невдало зроблена форма і... Тут 2-3 роки треба, як мінімум, відходити, так? Ні, щоб воно зникло. Ні. Якщо вам зробили це непрофесійно, то це може бути на все життя. Ого, тому треба дуже-дуже серйозно і відповідально підходити до цієї справи. Перманент брів, губ, стрілки на очах. Наскільки це все болючий процес, довготривалий? І чи можна виділити найбільш болючу зону? Якщо раптом хтось не думав. Так, дуже багато людей бояться робити це, тому що думають, що це дуже боляче. Саме смішно, що більшість клієнтів спить під час процедури. Вони не відчувають ні болі, спокійно. Ви ще проходять. Просто з такими клієнтами не зіштовхували. Навіть самі боязкі, так? Да, боязкі клієнти, вони приходять і спокійно. Але все ж таки, чи є найбільш болюча зона? Тому що
як на мене, то це очі, тому що там все дуже тендітне, тендітна шкіра. Помиляюся я чи ні? Ні, насправді ми використовуємо анестезію, яка знімає всі больові відчуття. Угу. То спочатку йде процес знеболення, так? Опісля яким повинен бути догляд, аби робота майстра не була марна? Кожному клієнту надаємо рекомендації по догляду за певною зоною, але перманенту, але деякі зони взагалі не потребують якогось догляду. От ви згадали про очі, повіки, наприклад, не потребують догляду. Клієнт може піти і ні за що не переживати, так, і вже насолоджуватись красою. А як правильно підготуватися до цієї процедури? Чи є якийсь такий от список, там, не вживати кави, не пити багато води, так, я не знаю, які ще там можуть бути застереження? Алкоголь. Каву, алкоголь не бажано вживати, а особливої підготовки не потрібно. Головне – мати гарний настрій і бажання до змін. Ну і потрібно розуміти ще, скільки ці всі процедури коштують, орієнтуватися у ціновій політиці. Ціни абсолютно доступні, тому що на сьогоднішній день, якщо жінка купує косметику, наприклад, олівці для брів. От давайте, так, ціна за стрілки. Наприклад, 1200. Ціна може залежати від пігментів, які ми використовуємо, але середня ціна така. І я рахую, що пігмент і матеріали також бувають різні, так? Все так, залежить, звичайно, від того, наскільки вони якісні, чи як варіюється ціна? Вони відрізняються не так по якості, як по типу походження. І ціна залежить від цього. Є пігменти, які виводяться самі з часом. Є більш такі стійкі, органічні, мінеральні і тому подібне. Їх є багато, і це можна довго розповідати, але якщо коротко, то ціна залежить від пігменту. Чи були випадки, коли вам доводилося переконувати клієнта? Ну, наприклад, людина прийшла до вас із ескізом брів і каже, от хочу такі, як Анджеліна Джолі, наприклад, і інших мені не потрібно. Але ви розумієте, що швидше за все цими бровими, як Анджеліна Джолі, вона не буде виглядати, як вона. Як у таких випадках так ви вчиняєте? Звичайно. Я намагаюся оцінити всі фактори і підібрати людині найкращу форму, яка буде їй підходити. Пасувати, враховуючи всі фактори. Анатомічні, анатомію обличчя. Форму обличчя. Я намагаюся підібрати таким чином форму, щоб людина виглядала як привабливою, так, і як природньою. Звичайно. У чому ваша фішка? Фішка в тому, я дивився багато робіт інших майстрів, дивився на жінок, які в них брови, наприклад. І я хочу, я бачу це по-своєму. Я хочу, щоб вони виглядали максимально природні. Тому створюю брови, які виглядають як справжні. Ну, я так і називаю їх. Справжні брови. Ми вже, звичайно, звикли, що чоловіки і жінки можуть працювати в абсолютно різних сферах, то вже нормально. Але все ж таки майстер перманенту. Чомусь ми, ну, звикли, це, напевно, вже для нас як стандарт, цим займаються жінки. Як ваші клієнти реагують на те, що цим займаєтеся ви? Чи не лякає їх це? Навпаки, жінки відносяться до цього з довірою. Тому що якщо чоловік береться за справу, він відповідальний. Ну, не секрет, чоловіки, кухарі і в інших професіях, хірурги, так само майстри татуювання перманенту і в інших сферах відповідальні і виконують свою роботу сумлінно. Тобто жінки, навпаки, хочуть бачити чоловічий погляд. Спостерігали таке, так, серед так своїх клієнтів? Ще один такий момент. У нас зараз карантин, існують різноманітні карантинні обмеження. Як вам зараз працюється в ось цих рамках? Можливо, якісь додаткові заходи? В студії
і до карантину завжди все дезінфікується, обробляється. Жінки хочуть брови і під час карантину. Звичайно. Те, жінки, що вдома сидять, жінки, це... Ні, ну, жінки, напевно, навпаки, ще більше хочеш, думають, за брови, бо так. Ж в нас частина обличчя закрита, а от брови... Жінки хочуть виглядати гарно цілодобово і круглий рік. І чоловіки теж. Дякуємо вам за те, що сьогодні завітали, роз'яснили. Ми поговорили і про ризики, і про те, що насправді це дає. Сподіваємося, що усі зробили висновки і насамперед перед такою процедурою подумають кілька разів, потрібно чи не потрібно, і відповідно знайдуть фахового майстра.